Журналісти – це люди, які висвічують і доводять інформацію до тих людей, які не мають можливості чи вийти з дому, чи, може, знаходяться в лікарні, чи по якимось причинам вони відсутні через інтернет, вони володіють інформацією, що стосується їхнього рідного краю, їхнього рідного міста, я б так сказав. Тому журналісти – це люди, завдяки яким люди володіють всією інформацією. Наскільки воно важливо в 21 столітті, я вже не буду на цьому зупинятися, тому що потрібна інформація, потрібна, люди мають знати, коли перекривається вулиця, коли ремонт робиться однією чи іншою вулицею, які свята, які недоліки міської ради, чиновників, там, я не знаю, інших структур. Це все висвічують наші журналісти. Люди, які дуже цікавляться всім, і люди, на мій особистий погляд, це дуже такі, які хочуть все знати. Знаєте, допитливі такі люди, яким потрібно, я впевнений, що будь-який журналіст, він готовий навіть не обідати, не вечеряти, якщо є якась десь інформація, буде чекати, дивитися, і це потрібно цим народитися. Саме мати таке бажання, потрібно народитися журналістом. Буде нагороджено сьогодні 18 журналістів. Це вже наша, як кажуть, задача наша подивитися і оцінити в загальному роботу наших журналістів, а подання це вже подає чи телеканал, чи газета, і вже дивлячись по всім висновкам роботи, ми вже нагороджуємо. Це не можна. Якщо про це подобалося, вітаю вашу професію, вашій кар'єрі. Оператор ТВ радіокомпанії «Чернівці». Ну, по-перше, несподівано. По-друге, ну, як сказати, навіть я не встиг зрозуміти, що відбулося, якщо чесно. Колись давно я почув таку цікаву репліку Міронова. Він сказав так: треба намагатися зробити якнайкраще. Погано воно вийде саме собою. І тому все в житті я намагаюся робити якнайкраще. Або якщо сказати біблійними словами, то апостол Павло каже: намагайтеся робити все як для Господа. Тому я все намагаюся робити якнайкраще. Нагорода, можливо, і була чимось таким, як очікуване, так, скажімо. Але що вона для нас, взагалі для журналістів, ну, можливо, це певний етап, тобто відзначення. Якщо тебе побачили, значить, це певна відзнака, значить, тобі треба рухатися далі. Але, якщо чесно, то для журналістів, напевно, не зовсім важливі ці нагороди. Для нас важливі те, що люди про нас кажуть, те, чи люди нас читають, чи знають, і чи їм цікаві наші матеріали, і чи ми їм допомагаємо ними.